Позитивні зміни відбулися у податковому законодавстві щодо звітності, яку за новим податковим кодексом з 1 січня вимагали від підприємців подавати до податкових інспекцій щомісяця. Детальніше у коментарі начальника відділу масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян ДПА в Івано-Франківській області Михайла Королика. 7 квітня цього року Верховна Рада України внесла зміни до податкового кодексу, згідно з якими суттєво спрощується звітність для платників податків. Зокрема, відмінено обов'язок подання щомісячної декларації з податку на доходи фізичних осіб. Тобто ці декларації за січень, лютий, березень мали платниками податків юридичними і фізичними особами-підприємцями подаватися до податкових інспекцій, а вже за звітний період квітень цього року такі декларації до податкових інспекцій подавати вже не потрібно. Тобто до терміну до 20 травня за квітень такі декларації не подаються. Це суттєво спрощує звітність для платників податків. Також Верховна Рада цього ж 7 квітня внесла зміни до податкового кодексу, згідно з якими до квартальний розрахунок за формою 1ДФ про нараховані і виплачені суми доходу фізичним особам у випадку, якщо не нараховувалися такі доходи, такий розрахунок до податкової інспекції може платником податків не подаватися, що теж зручно для них в роботі. Це в першу чергу стосується громадських організацій, можливо, підприємців чи підприємців, які з тих чи інших причин не за звітній квартал не проводили діяльність. Їм таке нововведення буде зручним при подання чи підготовці звітності.